До комунальних новин. Зелені інвестиції у Слов'янську успішно працюють. На апаратній нараді головний освітянин міста Олександр Зубарів повідомив, в освітніх закладах вже замінили на енергозберігаючі 920 вікон. Проте старі вікна наразі нікому не потрібні. Принаймні, ЖЕКи неохоче приймають такі подарунки. Отже, є ймовірні, що старі рами та скло роздаватимуть городянам. У свою чергу, муніципалітеті заявляють, ремонт зроблять в усіх школах. Десь в сентябрі місяці ми починаємо повністю замену окон во всех школах, В некоторых школах будет сделан капитальный ремонт еще крыш, где это необходимо. У нас был план 10 учебных заведений, мы постараемся сделать не 10, а 25. До деревопаду. За словами головного тролейбусника Сергія Іванченка, рух тролейбусів по вулиці Урицького, який перервався через аварійну тополю, відновили ще в четвер, 16 серпня. А от із зовнішнім освітленням складніше. Його відновили лише в понеділок, 20 серпня, до ремонту автошляхів. Комунальників закликали покататися містом та створити реєстр доріг для поточного та капітального ремонту, адже кількість скарг від громадян постійно збільшується. Я хочу знати сегодня состояние дел по всем дорогам, которые у нас есть в городе Славянске. Для того, чтобы мы до зимы смогли решить эти вопросы. І до свят. На нараді проанонсували приїзд до Слов'янська зірок української естради. 24 серпня слов'янців та гостей міста розважатимуть Міка Ньютон, Катя Божинська, Таїсія Повалій та інші таланти.